Почути, що саме турбує закарпатських військових, учасників бойових дій на сході України, до обласного центру приїхала радник заступника глави адміністрації президента України Альона Вербицька. Приїзд на Закарпаття став 8-м візитом серед областей України, де радник апарату президента намагається зустрітись із учасниками бойових дій, волонтерами, громадськістю для обговорення болючих питань, пов'язаних із виконанням законів щодо соціальних гарантій для учасників АТО та членів їх сімей. Найчастіше це, звичайно, земельне питання, це житлове питання, це ті питання, які потребують досить великих ресурсів і коштів, і витрат. Тому все-таки це житло і це земля. Закарпаття не стало винятком серед інших областей. Здебільшого присутні ветерани АТО прийшли на зустріч для обговорення земельного питання. Так як із постановою Кабміну отримати земельну ділянку для ведення сільського господарства, учаснику бойових дій тепер стало набагато важче. Хоч зізнаються, і до цього її отримати було не так просто. Особисто в мене і хлопців є питання. Перше – це із Держгеокадастром. Тому що нова постанова Кабінету міністрів від травня 2017 року, вона забороняє надання дозволів на розробку проєктної документації без учасникам АТО. Тобто тут якось треба вносити зміни, тому що хлопці не можуть скористатися своїм правом на отримання земельної ділянки під ведення особистого сільського господарства, під садівництво. Результатом зустрічі також стало анонсування створення координаційної ради з питань АТО, які будуть створені у всіх областях України. Її очільник, волонтер Власта Негря, каже, рада займатиметься вирішенням юридичних питань, з якими зустрічаються учасники бойових дій, а також наданням психологічної та реабілітаційної допомоги для військових та членів їх сімей. Координація руху буде по всьому Закарпаттю, але це на межі всієї України, тому що Альона Вербицька проїжджається по всій Україні, і координація руху буде запланована від низів, від сіл і до самого президента, до всієї верха, щоб був правильно скоординований рух по всій Україні. Після відвідин всіх областей радник заступника глави адміністрації президента України за результатами зустрічі підготує доповідь щодо почутих проблем для їх подальшого висвітлення та вирішення в адміністрації президента, уряді та Верховній Раді. Сама ж доповідь стосуватиметься як загальноукраїнської ситуації, так і кожного регіону, зокрема.